3, 2, 1. Ой-ой-ой. Красота. Вітаю всіх вінничан і жителів Вінницької області. Ми знаходимося під ракетним обстрілом, тому сьогодні закликаю всіх, якщо ви почули сигнал повітряної тривоги, спускайтесь в укриття та бомбосховище. Приїхав спасати нас, якими установками. Так буде з кожним. Слава Україні! Вот это вот транспортный засіб, который тоже приехал служить в украинскую армию. У тебе тормоз, нафиг вони тобі надо, воно хер буде котитися. Нормально. Шикарно. Було орків, стало наше. Завтра по москалям їбем, 100%.